Дай Боже. Олдбой. Сьогодні ми поговоримо про ремейк «Мафії», «Мафія Definitive Edition». На моїй пам'яті це, напевно, що один з самих складних оглядів. З одного боку, вона зроблена дуже круто, на дуже кльовому рівні, а з іншого боку, в неї є дуже серйозні проблеми. Ну і перед тим, як ми перейдемо до суті діла, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon. Друзі, наш з кожним днем все більше і більше. Всі, хто мають можливість також долучатися, мені це дуже сильно допоможе і дуже сильно дає мотивації. А цього тижня новими патронами стали Данило, ОМ, Юрій Мя, Леонід Чашніков, Богдан Сверида, Діджей Карапуз, Ігор, Микола Бочаров, або Бочаров, вибач, не знаю, як правильно, та Станіслав Кардашов. Дякую, друзі, що підтримуєте мене, ви мені дуже сильно допомагаєте. Ну і, звісно ж, всі, в кого є фінансова можливість, підтримуйте мене на Patreon. Від $1 ви допоможете дуже сильно каналу, мені, і взагалі буде дуже-дуже класно і дуже-дуже приємно. Дякую вам, друзі, наперед. Будь моїм другом. Дивитися на цю гру ми будемо як і зі сторони Олдфага, який знає попередню мафію, по якій робилася ця гра, а так само ми будемо і дивитися її як просто як на окрему гру, тому що багато людей сядуть за неї грати як за нову окрему гру і не будуть її порівнювати з оригіналом, тому що вони в нього ніколи не грали. Що зробили Ангар 13? Вони взяли хрестоматійно сюжет, тобто тезами, персонажі роблять то, персонажі роблять то, персонажі роблять то, і окремо це все розвили. В якихось моментах розвили класно, наприклад, вони забрали лишні носіння там ящиків і тому подібні філерні речі і додали, наприклад, більше змісту кожному персонажу, кожен персонаж більше говорить, коли вони їздять в машинах, вони майже ніколи не мовчать, завжди про щось спілкуються. Завдяки новій графіці, звісно, ж ми можемо нарешті щось прочитати по їхнім емоціям. З іншого ж боку, деякі персонажі стали якісь не дуже логічні. Наприклад, наш головний герой Томі, він спочатку каже, що він не хоче нікуди лізти, навіть після того, як він прийняв участь в погоні і тікав зі своїми майбутніми побратимами, але вже в наступній місії, коли за ним гналися два бандюки, він абсолютно кардинально міняє свою думку і з таким надривом каже, я хочу їм спалити машини, набити їм пики і взагалі їм відомстити. Я не знаю, що робити. В цих двох сценах, які йдуть одна за одною, він абсолютно нелогічний і розходяться його думки і слова просто кардинально. Знову ж таки, з хорошої сторони, добре, що вони поміняли сцену з поїздом. Вона тепер виглядає більш видовищніше, більш якоюсь такою логічнішою, бо в оригіналі вона була дуже нелогічна. Хто грав, той розуміє про що, а хто не грав, ну, значить, я не буду спойлерити, можливо, ще колись пограєте. Але натомість тут додали якихось голівудських, і я не дуже впевнений, що потрібних речей. Бронебійна машина, мало не танк, яка гониться за вами і вас розстрілює. Чим я заслужив таку неповагу? Воно видовищніше, воно епічніше, але стає очевидно, що нова мафія вже не нуар, а такий більш екшен, адвенчер, щось в цьому роді. І мені атмосфера оригінальної гри більш до смаку, така темна, пригнічена. Але знову ж таки, все залежить від вашого сприйняття, можливо, для нового глядача, для нового гравця, це буде якраз навпаки прикольніше і цікавіше. До речі, про ретро-тематику та і поп-культуру взагалі. Я тут подумав, чому б не порекомендувати хорошим людям хороший контент. Каналу Пан Карпан ледь 2 місяці, але там вже багатезно крутезних, бомбезних роликів і про кіно, і про ретро-консолі, і про комікси. І тепер він знімає різні огляди і на новинки. Ось недавно вийшло в нього відео про Тенет. Ну і технічно все зроблено на дуже-дуже високому рівні. Михайло дуже заморочується над своїми роликами, тож я послання залишу і по вспливашці, і в коментах, і в кінці відео. Обов'язково зацініть, я вам дуже сильно його рекомендую. Не забудьте передати привіт. Те, що треба. Що ж до відверто хорошого в «Мафії», то це графіка. Хоча не всюди, знову ж таки, але про це ми поговоримо пізніше. Дуже круті відблиски на машині, в калюжах. Все виглядає дуже фотогенічно. Хоч зупиняйся, виходь і роби скріншоти на кожному кроці. Все справді виглядає круто. Плюс, звісно ж, постановка в катсценах вийшла на зовсім інший рівень. Ще, що мені дуже сильно сподобалося, це гнучке налаштування при запуску гри. Ви можете вибрати легкий режим, середній режим, складний режим, класичний режим, це режим найбільш приближений до оригіналу. Плюс ви можете вибрати, у машинах буде автоматична коробка передач чи не автоматична коробка передач. Тим словом, багато таких маленьких деталей, які можна налаштувати, і це також дуже круто. Плюс на дорозі з'являються знаки, які вам показують напрямок. Це дуже зручно, вам не обов'язково дивитися на карту, куди вам їхати, вам знаки прямо на дорозі, і ви максимально будете занурені в гру, вам не потрібно буде десь дивитися по боках, шукати десь на карті, куди вам звернути. Ви просто дивитеся на дорогу і
на ній бачите, чи вам їхати прямо, чи повертати. Але оптимізація відверто погана. У мене PlayStation Fat, у мене RDR 2 літало, Final Fantasy 7 Remake літала. Ця гра тормозить як жопа. Особливо в рівнях з перегонами, коли з вами ганяється по 20 машин, це просто жопа. У вас все лагає, у вас музика йде ривками, у вас картинка йде ривками. Плюс тут є в чому віднімати, вони могли б пожаліти ці бліки, забрати їх і зробити оптимізацію приємнішою, тому що відверто це було боляче грати. Там ще є такі моменти, коли тільки почався рівень, вже стріляють. І ви, коли виїжджаєте вже на дорогу і починаєте тікати, у вас вже половина або менше половини вашого життя. Відповідно, ви дуже часто помираєте і перероджуєтеся. І завантаження капець, які довгі. Там, коли ви, наприклад, розбиваєте той танк, про який я говорив, чи коли взриваєте двигуни в літаку, місія триває приблизно 20 секунд. А завантаження триває десь тільки ж, якщо не більше, можна навіть 30 секунд завантаження. І через те, що ви стріляєте з геймпада, якщо ви не ввімкнули сильне доцілювання, що вам допомагала гра доцілюватися і прикріплялася, можна сказати, на цілях, а ви самі намагаєтеся вцілити, ви можете цей рівень переігрувати 10 разів, 15 разів, а завантаження довше, ніж сам рівень. І це дуже сильно напрягає. Що це з тобою? А в таких самих спірних рівнях, де ще є й машини, ці 20 секунд, доки ви не вмрете, вони ще й перевантажені хрипами вас в наушниках, і все тормозить, все лагає. Тобто технічна сторона гри, другу половину гри доволі погана. Хоч перша половина дуже навіть хороша, розмірена і якісна. Таке враження, що їх в кінці підганяли пошвидше завершити гру, і про це говорять ще декілька нюансів. Наприклад, в грі нас вчать взламувати замки. Але ні в одній місії нас не просять цього зробити. Нас навчили, і на цьому все. Також є можливість ховати тіло того, кого вбили чи там придушили. Але це абсолютно ніде не потрібно за всю гру. Ні в одній місії. Ніде взагалі. Так само зі зброєю. Ви можете ховати зброю, але це також в жодній місії не потрібно. Що зроблено, те зроблено, і тримай себе в руках. Плюс у нас в арсеналі є гранати і коктейлі Молотова. Так ось, коктейлі Молотова ми кидаємо десь 3 рази за гру. Гра триває приблизно 10 годин, можливо трошки більше. А гранати один раз за гру. Тобто за всю гру нам дають кинути один раз гранату. Але в нас вона є в цьому от кільці, коли ми зажимаємо L1. Там є зброя, автоматична зброя, кулак, граната і коктейль Молотова. І гранати ми використовуємо реально раз за гру. Тобто дуже багато таких елементів, які в теорії мали мати потенціал, але які просто закинули. Вони нікуди не ведуть і ні разу вам в грі не пригоджуються. Це сумно. Я б до такого не докотився. Плюс багато невидимих стін і кривих колізій. Деколи, заховаючись за бетонною плитою, вас просто прострілюють, тому що колізія крива. А деколи ви стріляєте прямо у ворога, і по ньому нічого не попадає, тому що ви просто маєте стояти з іншого боку. І таких дуже-дуже насправді багато моментів, коли геймдизайн кривий. Тобто ви можете пройти тільки так, як задумав геймдизайнер, хоча він створює велику арену, але пройти ви можете тільки в одному місці, інакше вас розстріляють. Мабуть, якийсь взагалі людина, яка не мала ніякого відношення до геймдизайну, придумувала місію в доках і місію на мотоциклі. Фізика машин і мотоциклів також бажає кращого. Але мотоцикли — це просто окремий номер, вони супер галімі, вони супер погані. Слава Богу, нас змушують на тому мотоциклі їздити тільки один раз, але навіть той один раз він дуже кривий. Дрібниці, нічого серйозного. І, мабуть, у вас склалася думка, що гра дуже і дуже погана, і її не варто грати. І якби вона коштувала full price, можливо, вона була б навіть дуже і прохідною. Балів 6. І прошу вас, не ведіться на цю дезінформацію, що ремейки коштують насправді менше, ніж оригінальні ігри в ціні. Цю дезу пропихають два з Білорусі, які вважають, що Сталкер — це ісконна руська ігра, а Шевченко — це наш руський футболіст. Причому вони зневажають білоруську і українську мову і вважають, що нужно на нормальному язикі розговарювати. Так ось вони і розповідають на прикладі Spyro і Crash Bandicoot, що ремейки мають коштувати по $40. І продаються своїм глядачам, мов, подивіться, яка погана Sony, вона за full price зараз от намагається продавати Demon's Souls. Але чомусь вони забувають згадати про те, що, наприклад, Resident Evil 2 і Resident Evil 3 також коштували full price. Мабуть, це не дуже зручна правда, яку вони вирішили приховати, щоб PlayStation і Sony виглядали більшими негідниками. Як усе могло зайти так далеко? А ось щодо гри Ангар 13 Mafia Definitive Edition,
то я впевнений, що ціна така саме через її технічну реалізацію. Вона багато в чому не дороблена, їй багато чого не вистачає. Багато сюжетних моментів і механік з неї стрічать, які їй просто не потрібні. Так, можливо, якщо запустити фрірайд, там є такий режим гри після проходження основної гри, ви можете сісти у фрірайд і поїздити по місту. До речі, не дуже такий режим, вся магія сипеться, тому що ця гра не як GTA, тобто сюжетна гра у відкритому світі, а це лінійна гра в відкритому світі. Зрозуміти важко, але вас ведуть весь час за ручку. Навіть в деяких місіях дороги, які раніше були відкриті, спеціально закривають, що ви могли проїхати точно в тому ж місці, де потрібно розробникам, щоб спрацювали правильні скрипти. Тобто не тіште себе ілюзіями, що ви як в GTA будете бігати там, досліджувати світ. Ні, тут такого немає, тут немає сайдквестів, це лінійна гра на великій карті. Краще б вони зачекали трошки, ще рік, і доробили гру, зробили її більш багатшою, більш якіснішою і більш крутішою. І продавали її за повний цінник. Тому що задатки є. Гра виглядає круто, гра грається добре, але в ній багато глюків, багато багів, багато проблем. В загальному моя оцінка – це 7 балів з 10, але з невеличкими застереженнями. Тому що окрім недороблених моментів в механіці та сюжеті, є величезні питання до оптимізації. Тому якщо ви маєте потужний комп'ютер або маєте PlayStation Pro чи Xbox One X, я можу вам рекомендувати цю гру, тому що у вас буде значно менше глюків, значно менше проблем, значно менше тормозів і цієї всієї дуже неприємної фігні. Але якщо у вас PlayStation 4 FAT або Xbox One S, або не дуже потужний комп'ютер, то є велика вірогідність того, що ви напоритеся на багато проблем саме з технічної сторони. Дякую всім, що дивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Ну і звісно ж, всі, хто мають можливість, підтримуйте мене на Patreon. Завдяки вам існує канал, завдяки вам я розвиваюсь. І саме головне, ви мені додаєте мотивації. Навіть $1 заряджає мене, і я не плачу по ночам. А я плакав. Дякую, що дивилися. Зустрінемось в наступних відео, і дай Боже. І підпишіться на Карпана. На Карпана підпишіться. В коментах напишіть, я підписався на Карпана. Дай Боже.